частушки заспіває про дівчат з МРТП. Добрі, милі і красиві, нас без вас уже не те. А почнемо ми співати про дух нашого таманш. Катя наша і Аліна, дівки просто супер клас. У них спориться робота в школі і в МРТП. Ви надійні, добрі, милі, будьте ж ви завжди щасливі. Віка і Аня дружать здавна, як без них в МРТП. Це у нас дівчатка стажем, про них вам ми теж розкажемо. Не бояться вони сходу, люблять їздить на природу. Дуже море в апетит, п'ють чайочок на двоїх. Олександрочка кріпа, дівка просто самий смак. Як же добре, що ти є, ти наш скарб в МРТП. Супер нас відповідальність, це Наташа Вавринок. Креативно все розгрубить, буде зроблено все ок. Говірлива є дівчинка, але дуже виручка. Наша Ірочка Рудницька з усім справиться злегка. В нас Каріна бібічок, наче справжній їжачок. Але це на перший взгляд, в нас Каріна просто клад. Овсієнко Даша в нас розумна, аж страшно. Ти її не перепреш, не натужуй смарно. Доментович, Катя наша є супернадійність. Працьовита і завзята, вона й чарівність. Тиха, світла і ніжненька в нас Крістіночка Шевченко. Не обійде стороною всіх, хто стрінеться з бідою. Є маленька в нас дівча, Яною зоветься. Дружно вариться усе, за що вона береться. Анжеліка, Анжелічка, миловидна ти, як птічка, все хватаєш на льоту, не згуби цю простоту. Неординарна зірка в нас, сироє
нашій школі диригент учнівським колективом. Ох! Є дюймовочка у нас, вона випускниця. Наша просто клас вміє веселиться. Бам-бам! Люблять сюди нашу Дашу, бо веселенька завжди. З нею легко і не тяжно, наша дівка хоч куди. Аня дівка в нас огонь, краще ти її не тронь. Все, що хочеш, заспіва і покаже нам дива.